Вот, а теперь мы можем махать сюда и говорить: доброе утро, Полтава. Привет, Полтава. Саш, давай к нам быстрее. Я здесь. Доброе утро, Полтава. Сегодня у нас в гостях яркая звездочка в созвездии наших полтавских поэтов, носительница нашей культуры, и я думаю, через много лет ее стихи точно так же будут читать, как стихи сейчас читают там Шевченко или еще кого-то, да? Пушкина. Потому что, да, может быть и Пушкина, а почему нет? Ксения Крикливая. Это так я говорю, почему? Потому что, ну, вот с каким-то благоговением мы редко видимся с ней. В основном я вижу ее фотографии в интернете, да, стихи читаю. Я люблю, когда она пишет, когда она выставляет, значит, у нее что-то, какие-то чувства резко просыпаются. Ты обычно как-то так пишешь, заметно сразу по тебе, раз, расцвела, опа, пошли стихи. Ксюша, заострились ли у тебя, точнее, чаще ли стало сейчас писать с приходом тепла? Чесно кажучи, останнім часом мене натхнення не дуже навіщає. Я не знаю, чому так. Можливо, бракувало емоцій. Взимку дуже мало написала віршів, дуже була засмучена. Перед тим була сплячка, мабуть. О, я теж сплячка була. Да. І я, в принципі, ну, от в мене навіть депресія була з цього приводу. Мабуть, весь Фейсбук знав про це. Ну, я дуже вдячна друзям, що вони мене підтримали, тому що, ну, складний був період. Давно пишеш? Скільки себе пам'ятаю, скільки пишу. То з самого малого? З самого маличку. Мені навіть батьки говорили, що коли на рік витягнула ручку. Я й подумала, що це, мабуть, ну, вірніше, я тоді ще не знала цього, а це вже проявилося з роками. От я пам'ятаю, коли я була маленька, я слухала там пісні про кохання, ну воно це так, ще тоді не афішувалося дуже, і у мене щоки червоніли, я чомусь не знаю, мені здавалося, що це щось таке, соромно про це розмовляти. От, і я потім, ну, будучи там ще 6 років мені чи скільки було, я почала ревмувати. Ну, от якось у мене подружилася з Римою тоді, потім почала сама писати якісь там свої пісеньки. Воно більше виходило як пісеньки, тому що воно звучало як з мелодією в мене. Ну, запам'ятовувала так. Потім почала занотовувати. Але ті вірші, які я написала 8-9 років, я їх колись знайшла і безжалісно все знищила, тому що мені здавалося, що вони дуже примітивні були. Потім я писала в школі. Ну, коли потрібно було там на уроки літератури чи мови, чи там ще щось вигадувати. І в мене якось воно так мені на душу лягло, мені так легко воно вдавалося, що я навіть своїм однокласникам твори писала. І потім я вже визначилася, що я хочу саме бути пов'язана з філологією, чому і вступала до філологічного факультету. От вірші потім отак ще вже почала, ну, з перервами в мене, звісно, були, але з 15 років, коли з'явилося там якесь перше дитяче кохання, яке я там 3 роки чекала, ну, нічого не було, тобто було невзаємне, але вірші почала я писати саме через цю людину. Потім в мене в університеті з'явилося ще одне таке платонічне кохання, якому я присвячувала дуже багато віршів. І вже так воно якось роками це тривало. Ну, а потім я вийшла заміж, я 6 років нічого взагалі не писала. Ну, якісь були там такі віршики дитині присвячені, до речі, їх треба буде колись в Фейсбук виставити, знайшла. От, і потім вже, коли я одружилась, ну, коли ми з чоловіком моїм колишнім одружилися, чомусь в мене зникла муза. От, ну, не знаю, там, я зрозуміла, що, знаєте, потрібно... Зникла муза, прийшов бут. Навіть я б не сказала, що побут, тому що в нас там були складні стосунки такі, скажімо так, ми, ну, на відстані у нас були стосунки. Але все одно, ну, я зрозуміла, знаєте, от, мабуть, або жінка повинна бути щаслива в творчості, або в коханні. От, ну, не знаю, от в мене це якось... Правду колись сказала, чула таку фразу, що діти народжуються від щасливого кохання, а вірші народжуються від нещасливого. От. У мене якось... У тебе про любов? В мене стихи. Про кохання більше. Ну, ще в мене така є паралель. Я проводжу з природою там.
От я не знаю, чи це хтось бачить, можливо, мене вважають навіть дивакуватою, божевільною, я знаю. Но я от в мене не знаю, коли перейнятися, в мене були вірші, коли я там писала ще про кохатися з дощем, там не знаю, чи там сміятися разом з сонцем, веселка в кедах у мене була. Ну, в такому плані. От я якось в природі бачу дуже, дуже багато чого такого, що в принципі можна це пов'язати у творчості. Я колись ще, у мене дуже була велика мрія. Я хотіла дуже подати роман, написати і подати в коронацію слова. Я не знаю, писала я його, в принципі, якщо по роках брати, то довго. Звісно, там період, коли в мене був неписання, я його просто відклала. Я ніколи не гвалтую свій мозок, що там треба ну, написати щось, коли не пишеться, я просто його не пишу. От. І потім я, коли вже розлучилася, я вирішила доробити ту свою справу, яку я почала. І я дістала його так, і ви знаєте, у мене просто були дуже обмежені терміни, і там до 1 грудня потрібно було подати. І я його дописувала, в мене все в рукописі, тобто я все пишу в зошит, ручкою, від руки, ну в мене, не знаю, це звичка ще дуже-дуже з давніх років залишилася. І я його потім за місяць, мабуть, взяла відпустку всю повністю і вирішила його переписати. Ну, все треба було передрукувати. У мене боліли пальці, в мене боліли очі, боліла спина. Ну, тим не менше, я його зробила, це я подала в коронацію слова, але чекала я півроку. На жаль, я не перемогла. Але я не засмутилася, тому що більш якось зараз актуальна тема війни. У мене він був соціально-психологічний, я не знаю. Ну, я рада, що саме взяла участь. Є у тебе любимі автори, які, можливо, надихають? Так, да. Є. От якщо брати Україну, якщо українських письменників, взагалі я люблю читати все і ну, більше віддаю перевагу класиці. Але якщо брати Україну, то я дуже люблю Лесю Українку, особливо «Лісову пісню». І я не знаю, я ну, себе якось позиціоную з мавкою. У мене дуже багато віршів, які саме от пов'язані з нею. Наша полтавська мавка. Ні, я... Діло в тому, що я тільки молчав, ніколи це не озвучував, не писав. Я коли тебе вижу, я дійсно, от у мене теж асоціації такі проходять. Я от вижу от тебе от іменно от такою мавкою. А знаєте, я ну, не знаю, в мене оцей образ чомусь от як засів ще тоді з шкільних років. Ну, правда, я і себе такою не називала. Я просто її любила цим образом. А ще читати любиш теж, да? Дуже люблю читати і поезію, і прозу. От. А мало любила? З маличку, да, якось в мене батьки просто читали. Ну, правда, хто що любив. Ну, і брат у мене читав. Ну, у нас якось отак в родині бібліотека, це в нас заведено було там збирати. І зараз я продовжила цю справу. У мене теж своя там маленька бібліотека є. Люблю книги, цей шурхіт листків, не знаю, чомусь от електронні варіанти я не признаю. Запах бумаги, запах книги. Да. Особливо, коли там воно нове. Да. Перед сном ложишся і тебе, да. Ой, рассвет. Я давно не читав, чесно. Зараз времени нету. Ну, часу, чесно кажучи, да, дуже, ну, якось, от, я дуже читала, коли вагітна була, от в мене, не знаю. Мені коли-то сказали, знаєш, звичайно, таку фразу. Я читала в своє время очень много, было время. Когда я пришла на работу, я ой, ты счастливый человек, то, что у тебя есть время на чтение. Я тогда этого не поняла. Ну да. А я сейчас понимаю. Ксюша, можешь что-то нам прочитать? Такой небольшой, чтобы в рамках нашего. Знаете, вот я трошки расскажу перед историей этого вірша. Давай. Он простой, дуже, честно вам кажу, я не хочу зараз зранку людей своїми. У мене є і філософського змісту вірші, є про кохання. Я хочу прочитати. У мене вікна якраз балкону напроти ЦУМа. І там от, я, ви знаєте, дивилася, це ще взимку було, коли ще так на вікнах мережево було. І я така дивлюся, що на мене хтось дивиться. Я то розумію, що я не зовсім, доволі часто я ходила оголеною. І мені чомусь здалося, що це хтось за мною спостерігає. І в мене, потім я вже зрозуміла, що це манекен, але в мене від цього народився вірш.
Зараз, якщо з вашого дозволу, я його не знаю на пам'ять, тому я буду його читати. А не з дозволу, нічого, все нормально. І прошу, я дуже, мабуть, хвилюватимуся. Самотній дім, вікно напроти, а в нім чужинка. Її дотик, німе обличчя, холодний погляд, на силуеті темний одяг. На мене дивиться крізь вікна, малює у вітрах палітру. І снігом додає контрастів. Пуста чужинка. Хто ти? Настя? Хоча це зовсім не важливо, бо кров не л'ється в твоїх жилах. Стоїш постійно нерухомо, не знаєш страху, снів і втоми. Я розгадала погляди на мене. Холодні очі ляльки манекена. Клас. Такий. Світочка аж погляне. Да, ні, хорошо, молодець. Ну, це такий один із простих, я їх називаю. Ні, це просто то, що ти увиділа, то, що в житті, ну, от, от так, от це з цим, каже, може столкнутися, а ти от раз перевела все в стихи, це взагалі. Ви знаєте, у мене дуже багато чого такого, що я... Якщо я в оцей момент не запишу, коли до мене прийшла муза, от я забуду. У мене я просто не один раз на цьому з'їдала собаку. Я так пробувала читати. Я знаю, що в принципі стихи не читаю так само, як рибу, да, там на рибалці. Ну, в середньому, не знаю, там скільки віршів у мене? Да, 300, 500, ну, в середньому около 1000. Більше 1000, я думаю, якщо всіх загально брати, я думаю, більше 1000. Тому що в мене одній людині я присвятила вже там майже 250 віршів. Ну це одні, я їх було дуже багато, цих людей. Ти того чоловіка любиш? Я б сказала, ну на даний момент я, чесно, ну не закохана. Був період, просто це тривало роками, був період закоханості, просто я ж кажу, що чоловікам потрібно все підкріплювати вчинками. От якщо щось так зробить, то начебто більше люблю, якщо, ну от в такому плані. Ні, в мене, ви знаєте, не обов'язково бути закоханою. В мене дуже часто я домальовую, в мене дуже бурхлива фантазія і багата уява. Тобто я можу, навіть не бачивши людину, вже написати, що ми там закохані. Ну, в такому плані. Не знаю, як, звідки це в мене береться. Потім проходить, звісно, натхнення і якось. Хоча я перечитую деякі вірші, я думаю, що це не я написала, як таке можна написати. Просто... Виступаєш десь зі стихами, буває ли таке? Чесно, ну, у нас дуже багато ребята роблять іменно літературних вечорів, да, де можуть поділитися, да, своїм творчеством, показати його. Участвувала ли в такому? Чесно кажучи, от завтра у мене таке буде. Я не знаю, я сподіваюся, що все буде добре. Завтра в бібліотеці імені Гончара о 16-й годині буде творчий вечір. І там запросили й мене. А для мене це, чесно, дуже велика честь, так само, як я от з вами сижу. Просто я, ну, не вважала себе якоюсь там такою. Я почти з самого початку нашого проєкту «Добре утро» за Ксенією охочусь. Уговариваю ее, прошу все время, но она все время аккуратненько. Я боюсь, да, я боюсь. Она находит кучу причин, начиная от здоровья, кончая работой, все равно она находит, как отказаться. Сегодня, слава богу, она не отказалась. Благо, значит, что нам... Ні, да. Там я колись казала, налаштувалася. Тоді Світочка захворіла, потім да, я. Потом... Да. Здорово, що ти к нам прийшла попити з нами кофійочок у Франсуа, поговорити. Ну що, завтра в бібліотеку на 16.00. Всі настраюватись, всі желающі, можете услышати стихи, в тому числі і Ксенії. Всем доброго утра, всем хорошего дня. Весеннего девочки. Настроения сегодня таки уже 2 марта. Весна пришла. Я така рада. Для мене, от, чесно, я вчора весь Фейсбук теж знав, що для мене з 365 днів, ну, ви зрозуміли, з одного року в мене це один єдиний день, який я, ну, я не знаю, це для мене от все, я прокидаюся, в мене всі люди, всі любимі, всі, не знаю, усміхнені для мене. Я йшла вчора така щаслива, ну все круто. Зима пройшла, я не люблю зиму, щось з нею не подружилися ми. Нічого страшного. А з весною, да. Так що я сподіваюся теж на якісь там нову творчість, нове натхнення. Ми ждем, да, ми ждем, ми любимо читати. Я дуже люблю теж всіх своїх читачів, а ось уже і слухачів. От мені дуже
Імпонує те, що мене запросили. Дуже вдячна вам. От, а вам весеннього, теплого, приятного утра. Со вторым днем весны. Всем удачи. Всего наикращего.